Задум мистецького проєкту із амбітною назвою «Молода еліта міста» виник у Володимира Смотрителя ще на початку 2010-го. Але ідея театрального мрійника одразу вперлася в кошти. Проєкт іноді підтримували лише окремі благодійники. Тому системну роботу щодо навчання сучасної молоді мислити на рівні мистецтва налагодити не вдалося. Я звернувся до пана Семчишина знову, до Мельник Галини Іванівни. Кажу, ви ж освітяни. Кажу, ну вникніть в цей проєкт, ну я не можу сам його витягнути вже. І коли раптом дізнаюся, що цей проєкт розписаний на 5 років. Ви розумієте, 5 років. Щомісяця буде те відповідне фінансування. Тобто я щасливий чоловік. У спектаклі «Поет і кат», поставленого Володимиром Смотрителем за п'єсою Броніслава Грищука ще понад 20 років тому, розігрується класичний любовний трикутник. Молодій еліті запропонована проблему – кого обрати за приклад для себе? Одного з князів світу цього чи його антипода – поета? Мені вистава дуже сподобалася, вона дуже життєва і взагалі актор дуже сподобався мені. А про що вистава, як би ви сформулювали? Ну, емоційно, не знаю. Дуже було цікаво. А що вам сподобалося? Як грав актор, його майстерність дуже гарно. Які думки викликала вас ця вистава, почуття? Дуже гарні думки і дуже гарне почуття. Сформулюйте їх. Я не знаю як. Я вже не перший раз буваю на виставі в монотеатрі «Кут». І це для мене, не дуже пишаюся тим, що я відбув тут, оскільки це, ну не знаю як це об'яснити, дуже захоплюючі ці вистави, мені дуже подобається. А як ви визначили тему цієї вистави? Ну я не знаю, я особливо в мистецтві не розбираюся. То. Кінець сумний, кінець невеселий, дуже... Такий недобрий, я би сказав. Можна було б зробити веселий, що ця Севілія стала б дружиною цього поета. Чи заповнить монотеатр «Кут» молодіжну глядацьку нішу? Час покаже. Принаймні, заявку зроблено.